Це балкон будинку по вулиці П'ятницька, Гірка. Власниця квартири не захотіла показувати обличчя. Розповіла, в будинку немає ОСББ, його не обслуговує жодне комунальне підприємство. Відповідно до законодавства, балкони приватизованих квартир є їхньою частиною і мають утримуватись за гроші власників. Каже, на ремонт потрібно більше 10 тисяч гривень. Він був ще більш-менш нормальний тільки років 3 тому. Ото ми вже повністю оббили, щоб той кирпич не падав на низ. То зараз він тримається, то ми хочемо в цьому році вже його зробити. Всі кажуть, що нема коштів. Приватизували квартиру, наприклад, одну, другу. І все, будьте здорові, робіть самі. А це центральна пішохідна вулиця обласного центру. У будинку по вулиці Лесі Українки, 32, відшарувалась штукатурка і пінопласт на одному з балконів, що розташований над входом у магазин. Це можуть і діти бігати, і воно впаде. Незграбні антиконституційні дії приводять до безладу. Тобто, от як був би це архітектурний надзор, бистренько все порішали. А як немає нічого, є одне, вибачте, це є рекет неузаконений. Що вони рішають? Вони прийдуть, його штрафують і все. Бажаю, звичайно, кращого. Потрібно ремонтувати. Небезпечно. Цей будинок – пам'ятка архітектури місцевого значення. Квартира, до якої належить оббитий балкон, приватизована. З власниками Суспільному поспілкуватись не вдалося. Фахівець відділу збереження культурної спадщини міста Сергій Годлевський каже, ремонт балконів у будинках, що є пам'ятками архітектури, повинні узгоджувати з міською радою. За договором власники повинні зберігати його автентичний вигляд. Має бути пофарбовано, побілено, збережено і ніяким чином не перебудовано, не знищено, не убито. Так, це дорого. Дорого жити в старому місці, дорого жити в пам'ятках місцевого або національного значення, але разом з тим це престижно. Сергій Годлевський розповів, хоча квартири у цьому будинку приватизовані, на першому поверсі магазин, востаннє фасад цього будинку ремонтували орієнтовно 5 років тому за гроші місцевого бюджету. Питання, за чиї гроші нині ремонтуватимуть балкон, вирішує комісія департаменту ЖКГ. Балкон обстежено і вивчається питання проведення його ремонту за кошти місцевого бюджету. Шукаємо підрядну організацію, яка швидше це виконає. Це такий виключний випадок, тому що це якраз на центральній вулиці міста і тим більше, що будинок віднесений до пам'яток архітектури. Зі слів Валентини Андрущенко, в обласному центрі діє програма «Автентичний Луцьк», згідно з якою пам'ятки архітектури на центральних вулицях міста реставрують на умовах співфінансування – 30% власники, 70% з місцевого бюджету. За таким принципом майже 20 років тому ремонтували фасади будинків по проспекту Волі. Не раз обвалюється, кажуть, так що просто стараюсь бути уважним. Поки влада добереться до того, щоб щось змінити, то треба самі бути обережним. Жахливо, якщо наше місто хоче бути туристичним, хоче розвиватися в цьому напрямі, ну це неприпустимо. Тому що я працювала трішки екскурсоводом, і коли водиш людей сюдою, такі, а що це у вас з балконами? Вони не реставрувалися від того часу, як їх побудували. По Волі є фігурні балкони, то відповідно ці балкони повинні ремонтуватися фахівцями підприємства, яке має ліцензію для ремонту реставрації таких балконів. Відповідно, у житлово-комунального підприємства такої ліцензії нема для ремонту фігурних балконів. У Львові є такі підприємства, які роблять реставрацію балконів, які мають культурну цінність. Торік мешканцям будинку на проспекті Волі, 15, пропонували відремонтувати їхні балкони за принципом співфінансування, розповіла Валентина Андрущенко. Каже, вони не погодились. Додає, в місті немає установи, яка б контролювала стан балконів житлових будинків. Це обов'язок власників квартир. У Луцьку 1331 багатоквартирний житловий будинок, розповіла Валентина Андрущенко. Каже, більшість квартир мають один або два балкони. Ірина Сватула, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк.